Сьогодні ми приїхали до кол-центру 1501. Одесити знають його як цілодобову швидку комунальну допомогу. Пройшов рік, як ми розпочали роботу сервісу, і можемо підвести перші підсумки. За цей час було оброблено більше 522 тисяч дзвінків. Люди звертаються по консультації з певних питань для вирішення конкретних проблем в сфері житлово-комунального господарства. Наприклад, відновлення освітлення, прорив води, ремонт будівлі, ліфту та інше. Наразі центр обслуговує усі райони міста. Мені приємно, що він отримує позитивні відгуки одеситів. Завдяки роботі сервісу якість надання житлово-комунальних послуг стала набагато вища. Крім цього, нам вдалося скоротити на 20% витрати ЖЕКів. А зекономлені кошти можна буде направити на ремонт житлового фонду або на зниження тарифу за комунальні послуги.